Якщо перший випадок COVID-19 на Закарпатті офіційно підтвердили ще місяць тому у Мукачеві, то вже за тиждень-два коронавірус фіксували майже в кожному районі. Досі його не виявили лише на Міжгірщині. За словами сільського голови Колочави, заробітчан, які повернулись за кордону, в селі багато, однак усі виявилися свідомими та дотримувались самоізоляції. Взагалі в Міжгірському районі було близько 1850 осіб. З них, які перебували на ізоляції, з них вже самоізолювалися, тобто дві неділі пройшло, 1390 осіб, залишилось 440 орієнтовно на самоізоляції. В Колочаві було 177 знялися з ізоляції, тобто дві неділі термін пройшов, а ще 39 перебуває. Продуктові магазини тільки працюють, аптеки, ну і все. Зараз в селі не проводять масові заходи, а людей попереджають про необхідність дотримуватись карантинних обмежень. На базі Колочави є дві амбулаторії. На базі нашої амбулаторії було зареєстровано на обліку 148 людей, які пересікли границю, які були за кордоном на заробітках, пройшли самоізоляцію. На даний момент знаходиться 17 чоловік на самоізоляції. Допоможе подолати коронавірус взаємодія медичної мережі і діагностика. Але самоізоляція є важливий фактор, можливо, напевно, тому і нема в нас випадків коронавірусної інфекції в районі. Тим часом сезонні вірусні інфекції лікарі фіксують чи не щодня. Рекомендації щодо лікування дають переважно у телефонному режимі. Звернення з гострими респіраторними вірусними інфекціями є почти кожен день, але ми контактуємо з ними дистанційно, консультуємо дистанційно по можливості, а по потребі виїжджає лікар на місце оглядати хворого вдома, по можливості. Але є такі хворі, що звертаються сюди, вони приходять в масках, так як положено, але ми їх оглядаємо тут, в окремій кімнаті. Втім, не обходилось і без підозр на коронавірусну інфекцію, розповідає завідувач амбулаторії загальної практики сімейної медицини Василь Леньо. Недавно був випадок, але він виїхав туди в захисному костюмі, так як положено, діяв по алгоритму. Запідозрив коронавірусну інфекцію, відправили бригадою швидкої медичної допомоги з Міжгір'я. Там є спеціальна бригада, яка реагує на такі виклики. Але, на щастя, діагноз не підтвердився. Дотримання карантинних заходів, а також особливості географічного розташування населеного пункту, на думку лікаря, головні фактори, чому небезпечна інфекція їх оминає. В першу чергу я би поставив роботу медичних працівників, які злагоджено співпрацювали із місцевою владою. На другому місці я би поклав все-таки свідомість людей більш-менш. І на третє місце я все-таки нам Бочко дав таке географічне положення, що ви ж знаєте, що коронавірус любить низину, закриті приміщення, там, де кондиціонери і так далі, і так далі. Ну, у нас в горах вітер. На щастя, нам повезло і в цьому плані теж. Тож місцеві сподіваються, міжгірські села і надалі захищатимуть високі гори, і небезпечна хвороба сюди не дістанеться.